Доброго вечора, шановні телеглядачі. Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Валентина Гурова. І далі коротко про основні теми випуску. Від сьогодні в приміщенні Миколаївської обласної державної адміністрації надаватимуть безоплатну правову допомогу. На відкриття профільного центру завітав міністр юстиції України. Більше сотні дітлахів зі всієї України, а також Молдови та Литви, завітали до легендарної 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Як виглядає місто мрії чи Миколаїв в мініатюрі? Дивіться далі у випуску. Отримати безоплатну правову допомогу миколаївці зможуть тепер і в приміщенні обласної державної адміністрації. Там відкрито центр, де профільні спеціалісти консультуватимуть громадян. На відкритті побувала наша знімальна група. Прийом громадян розпочався ще до урочистого відкриття центру. Наталія Іванівна, дізнавшись про його роботу, прийшла проконсультуватись щодо нарахування пенсії. Вони дуже потрібні, звісно, тому що люди не, во-первых, багато людей не знають законодавства. Вот, ніхто не буде читати ці закони, які приймаються. Тому, прийдя сюди, к чоловіку-спеціалісту, можна одразу отримати ту інформацію, яка тобі потрібна. Робота таких центрів серед миколаївців набуває все більшої популярності. Люди чекають на виїзні акції, які організовують спеціалісти управління юстиції. Ми проводимо виїзні мобільні консультативні пункти в райони та села, а також в новостворені об'єднані територіальні громади. Ми телефонуємо попередньо про те, що буде здійснено виїзний прийом, інформуються громадяни і вони можуть скористатися нашими послугами. Саме для комфорту людей і створюються подібні центри, що працюють за принципом єдиного вікна. Те, що відбувалося останніх 25 років, коли українці приходили до бюрократів в будь-який державний орган, стояли в черзі, отримували купу папірців, збирали купу довідок, це є неприпустимим для тих змін, які зараз відбуваються в країні. Обласна влада всіляко підтримуватиме таке починання. Дякую за ту підтримку, яку ми отримуємо в Миколаївській області від Міністерства юстиції. Дякую за тих професіоналів, які сьогодні працюють в управлінні. От. Але про центр надання адміністративних послуг можу сказати наступне. Дійсно, ми знайдемо гроші, ми об'єднаємо зусилля і ми побудуємо дуже сучасний центр надання адміністративних послуг. Поки центр працюватиме на базі облдержадміністрації кілька разів на тиждень, а за 3 місяці буде видно, чи залишиться він на постійній основі. Олена Міщенко, Андрій Завротній, телевізійні новини Миколаївщини. Відбулось друге засідання Ради колишніх очільників Миколаївщини. На запрошення Олексія Савченка, діючого голови облдержадміністрації, відгукнулось 4 екс-губернатори. За зачиненими дверима очільники області радилися 1,5 години. Потім з результатами вийшли до журналістів. Плідно відпрацювали декілька наболівших, назрілих питань. Маємо чітку позицію. Я маю певні рекомендації від усіх керівників області. На нараді колеги розглядали чимало різноманітних питань – від інфраструктури до політики. Серед найважливіших – визнання Росії країною-агресором. Мер не должен бути мером опозиційного блоку. Він должен бути мером Николаєва. Посмотрите, опозиційний блок не голосував в Верховній Раді за дане постановлення. Яким образом він мог підготувати рішення в городском совете. Соответственно, это политическая игра. Також зосередили увагу на бюджеті Миколаєва, зокрема на його освоєнні, яке сягає на більше 12%. Пригадали Олександру Сінкевичу і опалювальний сезон, який минулого разу розпочався дещо з затримкою. Було прийнято рішення обласної державної адміністрації, обласної ради стосовно передачі корпоративних прав для того, щоб не міняти ліцензіата на виготовлення та подачу тепла міській раді, але на превеликий жаль, подальша робота по передачі цього підприємства на баланс міської ради не відбувається.
Розробляли і план реанімування заводу імені 61-го комунара, який давно не приносить прибутків та навіть не спроможний виплатити своїм працівникам заборгованість по заробітній платі. Об'єднати, долучити бізнес і показати, які замовлення 61-й завод може виконувати. Друге, сьогодні є адміралтейство, яке знаходиться в занепаді. Я з радістю можу взяти в оренду це приміщення і приїхати туди державної обласної адміністрації. Наступна рада очільників області має відбутися разом з народними депутатами та міськими головами, аби внести в цьому році пропозицію до Верховної Ради щодо повернення 10% з адміністрації морських портів України. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Міжнародна медична гуманітарна організація «Лікарі без кордонів» оголосила про програму, спрямовану на зниження рівня передачі вірусу гепатиту С у Миколаєві та області. Сьогодні відбулась її презентація. Миколаївщина входить до п'ятірки областей України, населення яких найбільш вражене ВІЛ-інфекцією. Крім того, саме тут найбільша кількість наркозалежних. Близько 9% жителів є носіями вірусу гепатиту С, тож програму вирішено розпочати саме тут. Ми збираємось імпортувати сюди, в Україну, два препарати, дуже ефективних, котрі рекомендовано Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Ці препарати будуть використовуватись протягом 3 місяців. Вони показують доволі велику ефективність. У них висока молекулярна активність і вони мають низький побічний ефект. За програмою, що покликана знизити рівень передачі вірусу, безкоштовно лікуватимуть 1000 осіб. Обрали найвразливішу категорію. Це ВІЛ, СНІД, інфіковані пацієнти з наркологічними проблемами, замисною підтримуючи терапії, і медичні працівники, такий контингент. Андрію Коновалову 47 років. Понад 20 з них чоловік веде боротьбу з гепатитом С. Має досвід невдалого лікування. Сьогодні тут, аби розповісти, до чого треба бути готовим хворому, який прийняв рішення лікуватися. Люди должны быть готовы, что они должны полностью изменить свою жизнь. Четко они должны понять, к чему они идут, что они хотят. Тяжелое лечение – это своего рода химиотерапия, можно так сказать, которая носит очень тяжелый как для организма и для психики характер. Лікарі запевняють, вірус гепатиту С виліковний, але для цього його потрібно вчасно діагностувати та відповідально поставитись до лікування. Наталя Забазнова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Безпритульні тварини – не сміття, а результат – безсердечності людини. Під таким гаслом члени громадської організації «Фенікс» зібрали пікет напроти облдержадміністрації. Місяць тому Верховна Рада України ухвалила законопроект щодо запровадження гуманного ставлення до тварин. Але президент досі не підписав документ. Подібна затримка спричинила хвилю мирних протестів по всій Україні. До цього руху долучились і миколаївці. Сьогодні по всій Україні, во всіх практичних містах, такі пікети, теж з такими пікетами вийшли волонтери, щоб закон швидше був підписаний президентом і війшов в реальну силу. Чтобы люди знали, что за издевательство над животными, за жестокое к ним обращение, есть реальные сроки наказания, есть реальные наказания, это им не будет проходить просто так с рук сходить. Вот за это мы сегодня вышли. Якщо законопроект вступить у силу, на українців чекатиме низка змін. Жорстоке поводження та знущання над тваринами передбачає штраф у розмірі 200-500 неоподаткованих мінімумів. За скалічення хребетних тварин та їх цькування один на одного можна потрапити за грати строком на 5 років. Активісти зазначають, для Миколаєва проблема жорстокого поводження з тваринами стає все актуальнішою. На жаль, дуже розповсюджено у нас. У нас навіть, я дуже часто на вулицях бачу, батьки дітей виховують уже в такому ключі, коли мати йде з дитиною по вулиці, і от вона її відсмикує отак різко від собаки, скаже, не підході, вона опасна, вона тебе укусить. До закликів пікетувальників прислухалась місцева влада, голова облдержадміністрації Олексій Савченко та миколаївський міський голова Олександр Сінкевич вийшли до людей та запропонували свою допомогу. Я звернуся до шановного пана Порубія, я звернуся до наших народних депутатів. Я дуже вам вдячний, що ви звернулися до мене. Людина повинна, в обов'язковому випадку, повинна відповідати за вбивство. За будь-яке вбивство. Це крапка.
Миколаївські зоозахисники налаштовані рішуче. Активісти запевняють, будуть виходити з пікетом до тих пір, доки законопроект не вступить у дію. Поки мітингувальники викликають запальні заклики, а можновладці вирішують підписувати чи не підписувати, головний герой сьогоднішнього дня вже, здається, зневірився у рішеннях своїх старших братів. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Працівники Миколаївського обласного центру зайнятості приїхали до села Галицинове, щоб розповісти місцевим жителям про свої послуги. Як мешканці громади шукали роботу, дізнавались наші журналісти. Біля адмінбудівлі Галицинівської обласної територіальної громади працівники обласного та Вітовського центру зайнятості презентували виїзну акцію «ОТГ сьогодні. Соціальний аспект у дії». В рамках акції всі бажаючі мали можливість ознайомитися з вакансіями, які є в районі та області, отримати юридичні консультації з питань зайнятості, записати відеорезюме, яке потім розсилають роботодавцю, а також дізнатися, яке професійне перенавчання громадян організовує служба зайнятості відповідно до потреб роботодавців. З нами було укладено угоду про співпрацю щодо спільного вирішення питання розвитку громади та забезпечення зайнятості її жителів. Це в нас входить сприяння працевлаштування мешканців громади, особливо демобілізованих за ТО, внутрішньо переміщених осіб та людей з особливими можливостями. Головна мета акції – впровадження моделі соціальної підтримки населення громади та створення в майбутньому економічно забезпечених адміністративно-територіальних одиниць. Ми сьогодні відчуваємо, що деяким людям, можливо, немає часу, недостатньо. Деяким складно приїздити і отримувати ряд послуг безпосередньо саме в межах районних чи обласного центру зайнятості. Того ми сьогодні вирішили для себе, і я думаю, що така ініціатива сьогодні своєчасна, вона потрібна. Крім вивчення ринку праці, служба зайнятості надала можливість дітям пройти тест на профорієнтацію. Я услышала об этом мероприятии и решила пройти тестирование на свою будущую профессию, так как скоро уже окончание школы, и надо будет уже определяться быстрее туда, куда я хочу поступать. Певні результати можна побачити вже зараз, адже з початку 2017 року за направленням Вітовського районного центру зайнятості працевлаштовано 62 особи, 46 з них мали статус безробітних. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. На сході України російсько-терористичні угрупування продовжують порушувати режим тиші вздовж усієї лінії розмежування. За минулу добу зафіксовано 22 обстріли з боку бандформувань. П'ятеро українських військовослужбовців отримали поранення, ще один загинув. На Луганському напрямку зі стрілецької зброї і гранатометів бойовики били по наших позиціях у Кримському, Новозванівці, Новотошківському. В районі Попасної злочинці застосовували міномети калібру 120 та 82 мм, а по Троїцькому вели вогонь з озброєння БМП. На Маріупольському напрямку ввечері під мінометний вогонь ворога потрапили опорні пункти сил АТО у Павлополі та Водяному. Українські військовослужбовці на Луганському напрямку розповідають, що час від часу на їх позиції прилітають міни, мають місце обстріли зі стрілецької зброї та зухвало напрошуються ворожі диверсійно-розвідувальні групи. Завдяки розвідці наші знають розміщення сил бойовиків, але не знищують через перемир'я. Ведуться постійні обстріли, виходять ДРГ з метою провокації наших сил. Бувають прильоти 82-я міна, 120-я міна. Але вони не прилітають в основному між нашими підрозділами з метою провокації. Хлопці розповідають, що ворог чи не щодня змінює позиції. Українська розвідка зафіксувала, що по цій позиції працюють групи кількістю до 20 осіб. Не видно, чим займається враг, як би вблизі нашої. Тому що він по-любому ходить, гуляє десь рядышком, висматривает, ми його не бачимо. І тишина, вона, як завжди, насторожує. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві стартували дитячі міжнародні патріотичні змагання «Нащадки вільних», в яких бере участь більше сотні дітей з різних куточків нашої країни, а також Литви та Молдови. Хлопці та дівчата завітали до бійців 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, де для них була організована невеличка екскурсія. Розпочався захід з шанування пам'яті 59 десантників, які загинули на сході України. Діти поклали до меморіалу квіти, після чого заспівали гімн нашої держави. Армія, готуючи до армії. Тому нам потрібно всім об'єднатися і працювати на благо нашої країни.
на благо нашої землі. Військові показали своїм гостям декілька типів стрілецької зброї різних калібрів. Потім продемонстрували макет бойового десантного гелікоптера. Діти побачили декілька тренувальних елементів, які кожного дня відпрацьовують десантники, а також посиділи у БТРі. Такі заходи, вони, по-перше, сприяють тому, що люди воочию бачать, чим займається армія, в якому вона стані. І, по-друге, це виховує дітей в патріотичному руслі, що немаловажно для нас, для військових. Організатори екскурсії вважають, що спілкування з військовими справить враження на підростаюче покоління і підніме їх в їх очах престиж української армії. Нащадки вільних своїй самої ідеї общення з защитниками нашої землі ставить в пріоритет. Поэтому ми попросили данную военную часть провести экскурсию, руководство нам пошло на встречу, за что мы им очень благодарны. Юлія приїхала із Черкаської області, щоб взяти участь у міжнародній акції. Враження дуже позитивні. Найбільше мені сподобалося побувати у БТРі. Там, як виявилося, дуже тісно, але дуже багато всяких речашків, кнопочок, які хотілося, звісно, нажати, але нам не дозволили. Незважаючи на те, що дітям не дозволяли фотографувати військові об'єкти, екскурсія подарувала їм чимало цікавої інформації і багато хто привезе додому, захоплюючи розповіді про побачене. Володимир Степанов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні Україна відзначає велике свято – День Хрещення України-Русі. З цієї нагоди по всій Україні відбулись молебні й святкова хода. Миколаїв також відзначив 1029-ту річницю з дня, коли князь Володимир обрав християнство та навернув у православну віру землі давньої Русі. У Миколаєві традиційно святкові заходи ініційовані представниками Народного руху України. Організатори запросили всіх городян, які щорічно вшановують цю важливу для України дату. Я сподіваюся, що миколаївці, які сьогодні прийдуть і будуть присутні, дійсно щиро бажають Україні добра і процвітання, і будуть робити все для відродження української історії і разом з тим української України. Сьогодні багато хто вважає, що вибір князя Володимира 1029 років тому був не тільки вибором християнства, а й європейського вектора розвитку. Справа в тому, що понад тисячу років тому наш рівнопосланий князь Володимир увірвався, Русь увірвалася в Європу. Те, що зараз росіяни хизуються, що 200 років тому Петро І прорубав вікно, то Петро ІІ наш сьогодні закрив їм це вікно в Європу. А ми в Європі були і географічно, і історично. На честь річниці хрещення України-Русі біля Христа на Садовій відбувся молебень, який відслужили священики храму Каспарівської ікони Божої Матері. Наталія Якобсон, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині триває видача свідоцтв про народження безпосередньо в пологових будинках. Цього разу свої перші документи отримали немовлята, які народились у пологовому будинку номер 1 у Миколаєві. Нині кожне друге свідоцтво про народження в Україні видається в пологових будинках. Миколаївщина з експерименту вже зробила це звичною практикою. Сьогодні головне не тільки нові сервіси від Міністерства юстиції України, які є пілотними для Миколаївської області і взагалі для нашої держави. Сьогодні велика радість, що народжуються маленькі миколаївці, і хлопчики, і дівчатка, які тримають гідну марку громадян України на руках щасливих батьків. Родина Соломонових Ван стали батьками лише пару днів тому. Маленький Ілля спить на руках у батька. Почуття молодим батькам словами передати важко. Розповідають, як обирали ім'я. Довго іскали, думали, ну, і ось щось не таке екстраординарне, як придумують. Ну, прийшов Ілля, на ньому зупинились. Ми знали, що буде мальчик. Церемонія вручення свідоцтв про народження справді була урочистою. Перші документи маленьким громадянам України вручали шановані гості. Дуже приємно, що, по-перше, це було, більшість з них були дівчата, що знову підтверджує славу Миколаєва як міста з красивими жінками. І насправді це ще один крок влади до людей, коли не потрібно йти отримувати справки, стояти в чергах,
а коли до тебе сервіс іде. До речі, у Миколаївському пологовому будинку номер 1 свідоцтва про народження вручали майже 2000 разів. Олена Міщенко, Андрій Завродній, телевізійні новини Миколаївщини. Пілотний проєкт «Шлюб за добу» крокує Миколаєвом. Сьогодні одне з таких весіль відбулося у краєзнавчому музеї. Про особливості церемонії в скорочений термін – далі у сюжеті. Сьогодні ще одна миколаївська пара скористалася пілотним проєктом «Шлюб за добу» та наважилася одружитися за 24 години. Це вже 110-та пара, яка офіційно засвідчила свій шлюб в рамках проєкту «За 24 години». Шлюб за добу з кожним днем набуває своєї популярності серед молодят в Миколаєві. Саме завдяки цьому пілотному проєкту Міністерства юстиції все у нас робиться для громадян. Тобто основна позиція Міністерства юстиції України, що українці повинні кохатися, про їх документи завжди подбає Міністерство юстиції. Урочиста церемонія весілля відбулася за традиційною схемою. За давнім українським звичаєм молодята стали на весільний рушник, таким чином поєднавши свою долю та обмінялись обручками і засвідчили своїм підписом створення сім'ї. Опісля їх привітали усі гості. Позаду залишаються роки юності, попереду відповідальна пора сімейного життя. Стверджується взаємний вияв волі громадян Капустіна Максима Анатолійовича та Жованко Надії Валентинівни на спільне подружнє життя. Родзинкою на церемонії «Шлюб за добу» є подарований та реставрований рояль, якому понад 100 років. Тож молодят сьогодні зустрічали та вітали під супровід музичного інструменту. То дуже приємно, що ми в цьому році приобрели рояль, точніше нам його подарили. Ми його відреставрували, Беккер, йому більше 100 років. І ми вживу зустрічаємо молодоженам, живою музикою, що на сьогоднішній момент дуже приємно і рідке явлення. Сьогодні фішка в тому, що грає жива музика, і марш Мельниціона буде грати. На питання, чому ж обрали саме таку реєстрацію шлюбу, одружені одноголосно відповіли задля того, аби не гаяти часу. От вирішили вибрати шлюб за добу. Ну, по одной простой причине, мы как-то так, скажем, месяц не хотели ждать, уже давным-давно все решили. Я працюю в Головному територіальному управлінні юстиції, і тому з перших вуст чую і знаю про ті реформи, які ініціюються Міністерством юстиції України. Безпосередньо шлюб за добу, який стартував у 2015 році, широкого загалу він торкнувся з січня 2017 року, тому вирішила і в своєму житті спробувати саме цей сервіс. Крім того, новостворена сімейна пара мала змогу разом з гостями відвідати першу в Миколаєві виставку «Місто мініатюр» та поринути у красу рідного краю. Анна Зінченко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Що потрібно для того, аби збудувати місто? Три ентузіасти, підручні матеріали та велика мрія. У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку «Світ у мініатюрі. Миколаїв-Залізничний». Місцеві макетувальники продемонстрували, яким хочуть бачити рідне місто. Залізниця, водонапірна вежа, тунелі та парк атракціонів. Колекціонери-моделісти Андрій Шинкаренко, Леонід Фісенко та Анатолій Смишляєв створили макет міста, якому є все, про що тільки можна мріяти. На макеті більше 200 будівель, рельси розтягнулися на 30 метрів. Організатори діляться, дитяча мрія переросла у доросле захоплення. Во втором класі мій папа подарив мені железну дорогу, і от, в общем-то, з цієї маленької железної дороги все і почалось. Була така інструкція в ній, в якій була фотографія якогось макета з Германії, нас от в дитинстві там манило, і хотілося такий макет створити. Потім побачив в дитячому магазині домик, який продавався, прибіжав к мамі, витряс із неї 3 рубля 50 копійок на модель. І от тоді, мабуть, народився в мене колекціонер. Незважаючи на розміри, усе в місті виглядає як справжнє. Навіть вночі воно оживає.
Подивитись на чудомісто прийшло чимало людей, серед них Людмила. Жінка вражена такою красою і ділиться своїми емоціями. Виставка взагалі унікальна. Тобто я смотрю, що зібрані дуже хороші екземпляри, розповідаючи і про Ніколаївську железну дорогу, і взагалі не тільки про Ніколаївську железну дорогу. Тобто тут зібрані різні екземпляри, а от це от городок мечти, це взагалі ізумітельний. Завітав на виставку директор Миколаївського тепловозремонтного заводу. Вячеслав Сімченко переконаний, залізниця відіграє важливу роль у житті людини. Сам чоловік не часто користується послугами залізниці, але має з нею приємні асоціації. В качестві пасажира я не так часто використовую железну дорогу, но у мене з цим асоціації дуже прості. Це, во-первых, це робота, це запах производства, це запах пшеничних масел, запах стружки, запах сварки. Це все це от живий організм. Крім макету, на виставці представлені артефакти, які розповідають про історію Миколаївської залізниці. Сигнальні та вагонні ліхтарі, ящики машиністів, таблички виробників паровозів та вагонів. Усі бажаючі мають можливість насолодитись виставкою до 1 листопада. Світлана Кльосова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому в нас всі новини. Ми продовжуємо слідкувати за подіями в Миколаєві та всій країні. Тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.